Зараз ми знаходимося на території фермера Якова Марінченка. Тут розташовувалися складські приміщення, де зберігалося зерно, а також млин. Внаслідок обстрілу російськими окупантами все зруйновано. Зерно, яке вціліло, не вигоріло, зараз в нас знаходиться під ногами, воно проросло. Це озима пшениця. Я з 95-го року тут займаюся цим, це 29, почти 30 років. Все це ми стягували, купляли, встановлювали. І за 30 секунд все це пошкоджено. На цьому участку, значить, були складські приміщення. В одному приміщенні в мене було зерно, а в другому приміщенні був млин для виробництва і переробки зернових. От ми йдемо до першого складського приміщення, де в мене знаходилось зерно. І у це приміщення прилетіла ракета. Я почув такий хлопок, я думав, що мене і домівку знесе. Всі двері відкривали, всі вікна були пошкоджені, просто розсипалися. Ви з дружиною були вдома? Да. Дружина дуже злякалася? Дуже. Просто говорити не могли. Понимаєте, як це було страшно. Пережиться, я прибіг, а його нічого нема. Зруйнувало практично все, що тут є у нас на цій території. І після цього ми прекратили свою роботу, діяльність. Пшениця, яка знаходилася, зерно от в цьому ангарі, воно практично все згоріло. Це залишки пшениці, які при взриві вона розліталась тут на сотні метрів. Тут метрів 6 або 7 була глибина, зараз трошки позакидували хлопці. І ось бачите в окраїні, як зерно зійшло. Це воно на полі росло, а так воно росло, росте зараз у цій прірві, де зірвалася ця ракета. Десь 50 тонн у мене було. У мене був посівний матеріал, і в мене була приготовлена земля, обработана, і щоб засіяти на другий рік, на 24-й рік, щоб в мене теж, опять же, було своє зерно. Без зерна ніяк. Тут знаходиться млин. От перед вами руйновані ємкостя, в яких замочувалась пшениця. А потім після цієї отлюжки це зерно поступало вже на переробку, на станки і вибивалася мука, борошно. О, от, пожалуйста, циклони, станки.
сепаратори, все пошкодовано. Через ці ворота ми завозили зерно на переробку для того, щоб зробити борошно. Отут в мене знаходилось борошно, і воно практично все згоріло. Це борошно, дивіться. Техніка пошкоджена, так, і трактор, і комбайн, і грузовий транспорт, у мене газон був. Ну, зараз відтягнули в Запоріжжя, ми його там ремонтуємо, тому що він мені нужен для перевозки всяких справ, а тут вже ми не можемо нічого зробити, тому що прильоти. У мене було ще 20 гектар соняшника. Соняшник ми не убрали, тому що не було чим. Понимаєте? І виходить так, що тут якийсь замкнутий круг. Землю обробити практично нічим буде, засіяти теж нічим. І млин пошкоджений. Тобто вся робота паралізована. Будущого нема практично. От сюди. Це кабіна комбайна, то загляньте всередину отак от. Воно ж видно, як воно пошкоджено все. Нема такої впевненості в завтрашньому дні. І як можна працювати, і що зробити далі з цим. І воно так зруйнувало, що воно реставрації не підлягає. А зараз, поки війна, просто треба влаштувати все, навести порядочок тут, привести його в належний стан. І як прийде час, тоді вже будемо думати далі розвиття цього підприємства.